світи нам світ дорогу. Ми прийшли колядувати, щоб віддати шану Богу. Фестиваль коляди провели в Житомирському дитячому садку номер 10. Ви могли почути, окрім Леонтовича «Щедрих щедрівочка», наші авторські, сучасних наших колег, ви могли побачити саме різдвяний декор того, що не було у нас в тому році. Три колядки підготували вихователі садку. Самі написали і разом із дітьми заспівали. В групі вихователі складають самі тексти і приходять до мене, як до музичного керівника, і кажуть: «Валентина Михайлівна, ми все склали, ми все зробили, а тепер зробіть ви». І ми робимо разом це. Я підбираю музику, мелодію, і так створюються авторські колядки. Діти з групи «Казка» перемогли у фестивалі. Получили гран-при. Загалом діти дошкільного закладу заспівали 12 колядок. Усі групи отримали відзнаки та подарунки. Вихователі сподіваються, що цей фестиваль стане загальноміським. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Суспільне новини, Житомир.